любов не минає. Говоримо про життя із втратою. Проєкт Тетяни Трощинської для Радіо Культура. Чому розмови про смерть табу? Я Тетяна Трощинська. Я журналістка і мама. У 2023 році мій 18-річний син Тарас Федорів, першокурсник Києво-Могилянки, помер від онкозахворювання. За 18 днів. У 18 років за 18 днів. Ми намагались його врятувати до останньої хвилини життя. Цей подкаст – це фрагменти мого аудіощоденника і розмови про те, що переживає мама, яка втратила дитину. Це мій досвід і мої думки. 17 вересня я стояла на зупинці маршрутки в нашому селі. Якась пташка переплутала сезони і заспівала гучно, відчайдушно. Потім мені говорили, що то синичка. І я вмить опинилась у квітні під вікном 4-го корпусу лікарні, де лежав Тарас. 17 квітня, 5 місяців тому, він помер. Я думаю, чи зможу колись зайти в наш чат, щоб щось перечитати. Я думаю про це кожного разу, коли записую цей щоденник. Сподіваюсь, що зможу. Мамо, як твої справи? Тарасику, як ти? Поглянь на тих собачок, що я тобі відправила. Впевнена, що лише через природну толерантність він терпів цих моїх щоденних псів і панд з Інстаграму. І впевнена, що наскрізь бачив цю мою не таку хитру хитрість, спробу ненав'язливого контролю. У відповідь Тарас присилав смайлик. І все, ми поговорили. У нього все норм. Олена Нагорна – військова психологиня та моя подруга. Я дуже рада, що нам вдалося записати цю розмову, коли вона повернулася з фронту та була у короткій відпустці в Києві. Олена Нагорна – військова психологиня, в минулому журналістка, у сфері військової психології, працює з 2014 року, спеціалізується на роботі зі звільненими з полону військовослужбовцями та їхніми родинами. Я дуже рада, що ми можемо сьогодні принаймні почати, так я би сказала, торкнутися цієї теми. Далі будемо бачити, як вона розвивається. І ця тема фактично пов'язана з тим, щоб ми почали говорити і вводити у публічний простір тему, пов'язану зі смертю і втратами. Я зустрічаю дуже багато таких реакцій, пов'язаних з тим, от ви говорите про це прямо. От дякую вам за те, що ви говорите про це прямо. І я інколи гублюся, я не знаю, що відповідати на ці подяки, я тобі чесно скажу. Я не розумію, як тут можна говорити не прямо або якось інакше, але в мене є відчуття, що для багатьох людей це табу навіть на рівні слів, мабуть. 100%. Це 100% табу на роздуми, табу на поведінку, табу на розмови. З моєї точки зору, власне, це про невідомість. Насправді ніхто з нас про смерть не може знати на 100%. Ні коли вона станеться, ні як вона станеться, ні з ким вона станеться, ні, власне, що після неї відбувається. Ну, а, власне, ми знаємо, те, що найбільш невідоме, те найбільш страшне і те наповнене величезною кількістю міфів і легенд. А найголовніше те, що в якийсь момент в нашій культурі дійсно відбулася, мені хочеться сказати слово, драматизація смерті. Хоча, якщо подивитися на це з раціональної, можливо, точки, або просто зі свідоглядної точки, це, власне, смерть, це є частиною життя. І отут от дійсно питання віри, питання світогляду, воно і створює, з одного боку, величезне поле для розмов, роздумів, а з іншого боку, прям накладає це, я б сказала, такою чорною непроникною вуаллю. Да? У мене не так давно була зустріч з родиною зниклого безвісті. І, ну, власне, як кожна історія, це завжди біль. Це завжди біль, кожна втрата, визначена, невизначена, це завжди біль, це завжди таке місце, яке це завжди буде залишатися в душі пустим, вільним, я б навіть би сказала. І там молода жінка, в якої двоє діток, і вона прийшла з
з бідою, з болем, не тільки з болем цієї невизначеної втрати, а з тим, що її засуджують сусіди, тому що вона, з їхньої точки зору, недостатньо горює. Як вона так може водити дітей в дитячий клуб, як вона може влаштовувати дитячий день народження, як вона може вести дітей в дитячий клуб, якщо в неї загинув чоловік. І тут же ставлять питання, а може він не загинув, може він не зник безвісті, може він десь ховається. Тобто оце от створення фантазій, да, наповнення цієї теми болючої, складної, темної теми, наповнення всякими міфами, легендами і домислами. Да, і це в результаті ускладнює нам життя, тому що якщо ми, ну, мій світогляд, да, моя точка зору, ну, по-перше, кожна людина в своєму житті обов'язково стикається з втратою. Я Тетяна Трощинська, журналістка і мама. У 2023 році мій 18-річний син Тарас Федорів помер від онкозахворювання за 18 днів. Цей подкаст – це досвід і думки мами, яка втратила дитину. Ви слухали проєкт Тетяни Трощинської для Радіо Культура. Любов не минає. Говоримо про життя із втратою. Продюсерка Юлія Чаплінська. Режисерка монтажу Ганна Малієнко.